Хмельничанка Лідія прийшла на прийом до своєї сімейної лікарки. Кожен місяць я приходжу за електронним рецептом, бо я без цього не можу прожити. Я получаю інсулін і получаю таблетки. І це для мене дуже зручно. А як незручно мені прийти, то мені лікар присилає смс-ку. Через запровадження з 1 квітня електронних рецептів на більшість препаратів на 15% зросла кількість пацієнтів у сімейної лікарки Наталі Цибульської. Пацієнтів стало більше запитань. Запитань, як, чому, навіщо таке зробили. Вони ще не адаптувалися до того, щоб записуватися так, на прийом, щоб я могла виділити їхній час, щоб я могла приділити їм більше уваги і розказати про ті рецепти. Електронний рецепт можна виписати і дистанційно, каже головна терапевтка Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Аліна Костенко. Якщо ця людина має хронічні захворювання і на неї створений план лікування, або лікар знає свого хронічного захворювання, цього хронічного хворого, якщо ліки потрібні для продовження курсу лікування. Хмельничанка Ольга Михайлова каже, їй зручно користуватись електронними рецептами. Ми йдемо в Євросоюз, а там все по електронних рецептах. Всі ті препарати, які зараз йдуть по електронних рецептах у нас, там вже давно. Якщо ми йдемо в Євросоюз, ми маємо це прийняти і до того звикнути. За словами хмельничанки Наталії, пенсіонерам не вистачає інформації про електронні рецепти. Пожилим людям дуже важко. Не всі вміють користуватися електронними рецептами. Не всі люди знають, де що шукати. Для молодих людей так. Їм так легше, бо вони живуть в смартфонах. А для таких, як я, вже дуже важко. Із запровадженням електронних рецептів додалось роботи поза прийомами, каже Наталя Цибульська. Пацієнти звертаються і в вайбері, і в телефонному режимі для того, щоб отримати рецепт на ліки. Якщо зубний біль – нестандартні ситуації, є знеболювальні препарати, які відпускаються без рецепта, каже сімейна лікарка. Німесіл – це не панацея. Німесіл – не один препарат є знеболювальний. Так що не потрібно переживати в тому. Можна його замінити ібупрофеном в адекватній дозі і наступний день потрапити до лікаря. І таких невідкладних препаратів, що вже сьогодні, зараз мені треба, немає. Якщо це вкрай невідкладна допомога, це швидка. Якщо це знеболення, то це ібупрофен. Якщо це антибіотики і призначення подальшої якоїсь терапії і лікування, це тільки лікуючий лікар. Завідувачка рецептурно-виробничого відділу однієї з хмельницьких аптек Ілона Точинська розповідає, з чим вони стикнулись у перші 6 днів після масового запровадження електронних рецептів. Клієнти більшості не знали, які лікарські засоби за рецептом лікаря відпускаються. Викликають там керівника, да, щоб об'яснити, чому не можуть відпустити, чому я маю йти до лікаря. Ми їм наголошуємо, що самолікування – це є шкідливо насамперед самому клієнту. Менше почали купувати, 5-10% менше. Нагадаю, з 1 квітня усі рецептурні ліки можна придбати за електронним рецептом. Наталя Сідова, Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Суспільне новини. Хмельницький.